Ну і ще цікава інформація про екс-главу Роскосмосу Рогозіна, який святкував день народження в Донецьку окупованому, і раптом туди завітав на день народження Хаймерс. Ну, отже, про це і далі поговоримо. Отже, Рогозіну, виявляється, загрожує параліч. Принаймні, про це пише він сам у телеграм-каналі. Поранення він отримав, як ми вже сказали, під час свого святкування в окупованому Донецьку. Нині ж він скаржиться, нібито у шийному хребці застряг уламок. Насправді ж він зазнав осколкових поранень сідниці, м'яких тканин, голови та стегна. Але те, як дістати уламок, лікарі ще не знають. І раніше рашист заявив, що давно вважає себе донецьким і нібито навіть брав участь в боях на боці окупантів. Ну, а потім вирішив посвяткувати, не вийшло, отримав уламок.